How are you? Yes, good to see you. Good to see you. Also glad and happy to meet you here. Високоповажний пане Тиших, шановний Міхол, шановні колеги, радий вітати вас в Києві. Хоча це складні і темні часи для нашої держави, для нашого народу, коли Росія розпочала повномасштабну війну, війну на знищення українського народу, яку ми називаємо геноцидом проти української нації, тому що кількість жертв серед цивільного населення в десятки разів більше, ніж серед військових, тому ні про яку військову операцію мови не йде. Це в цьому переконався весь світ. В цьому переконались ви, коли сьогодні відвідували міста біля Києва і бачили все те, що робить Росія і зробила Росія на окупованих територіях. Ми дійсно маємо безпрецедентно велику кількість жертв і серед цивільних, і серед жінок, серед дітей, особливо. Сильно це впливає на таке моральне сприйняття цієї війни. Ми не розуміємо, скільки людей загинуло на окупованих територіях, в Маріуполі. Ми знаємо, що десятки тисяч людей депортовані з окупованих територій в Росію. Всі ці речі, звичайно ж, це військові злочини, і ми вдячні за те, що Ірландія абсолютно чітко ідентифікує цю війну як тероризм, абсолютно чітко ідентифікує все, що робить Росія, як військові злочини. Ми вдячні за постійну, стабільну, безпрецедентну підтримку України. Thank you very much indeed, Denise, and I want to thank you for your very warm welcome. And I'm particularly pleased and privileged to be here as the first Taoiseach to visit Ukraine. Yes. I visited Borodyanka this morning, Bucha and Irpin. It was very clear to me that the war was an attack on civilians. I mean, these towns are not military bases. They're not strategically, militarily, strategic. So very clearly, the attacks were designed to kill innocent civilians. And then we went to the museum. And we went into the church, I think, in Bucha, and we saw the photographic exhibition and the videos, and it's quite horrific.